Олексій Кучеренко, фракція «Батьківщина». Шановні колеги, скажіть, будь ласка, ну є хтось в залі, хто проти чогось розумного? Ну точно, що ні, і ми безумовно за розумні мережі, за розумний уряд, за розумні рішення. І одразу хочу сказати, фракція «Батьківщина» підтримає цей законопроект, технічний абсолютно. А я звертаю увагу вашу на принциповий момент. Концепція розвитку розумних мереж була прийнята урядом 14 жовтня 2022 року, рік і 8 місяців тому. 2 роки майже пройшло, і зараз уточнюється термінологія розумних мереж. Та вибачте, ми не доживемо такими темпами до цих розумних мереж, шановний колега Власенко. Я хочу привітати вас з перемогою на конкурсі. Ви у нас сьогодні кандидат, знов члени НКРКП. Сподіваємося, що уряд таки нарешті когось там буде призначати. Бо саме Національна комісія буде відповідати за ці розумні мережі, за їх тарифне регулювання, про що сьогодні казала Юлія Володимирівна. Так от я звертаю вашу увагу. Жодні розумні мережі без грошей не будуть побудовані. Гроші – це тариф. Тариф – це платіжка для споживача. І перед тим, як знов чергове на споживача покладати витрати на розвиток розумних мереж, а давайте реально розберемося, а куди пішли попередні гроші від зростання грошей на мережі, яке відбулося за останні 4 роки. Саме тому я звертаю вашу увагу, колеги, цей законопроект можна приймати, він технічний, на жаль, він нічого принципово не вирішує, але поки ми не розберемося детально, не зробимо аудит того, що наворочено за останні 5 років в енергетиці, куди пішли наші з вами гроші, ніякого руху прогресивного далі не буде. Дякую за увагу.